Всі на місцях, у різних областях, а розмова з міністром – віч на віч. Спільне засідання громадської ради при Міністерстві доходів і зборів України і такий же рад при обласних управліннях організовують через відеозв'язок. Сьогодні учасниками такої конференції стали майже 700 людей. Саме це і є найефективнішим методом роботи органів, зазначив Олександр Клименко. І готовий був насамперед вислухати місцеві проблеми і відповісти на питання колег. А ті цікавились, чого чекати бізнесу після підписання Асоціації України з Євросоюзом. Очільник заспокоїв – угода, доступ наших виробників до європейських ринків. Податкові норми Україна вже приводить до вимог Євросоюзу. 2014 рік стане роком будівництва митної інфраструктури. Говорили і про електронні перевірки. Загалом кількість перевірок тепер зменшилась втричі. Проте електронна система економить час та зусилля. За останні 2 роки скоротили майже 20 тисяч працівників органів зборів і доходів. Проте якість роботи від цього не погіршилась. Головне у роботі органів, наголошував міністр, – доступність і прозорість. А що стосується зменшення ставки податку на прибуток, чекати цього варто, проте згодом. У нас була ставка налога 25% на прибыль, да, сьогодні ми її фактично, ну, кардинально змінили, да, там було 21%, стало 19%. Но сказати, що від цього шага бізнесу стало легше, ну, от как-то, видите, тишина в залі. Сказать, что мы получили дополнительные доходы при понижении ставок, все вышли из тени. Тоже, видите? То есть тут какой-то механизм, который не сработал. Поэтому я считаю, что вполне возможно нам сделать отсрочку данного процесса.